Ti možeš da sadete. Kujići, kujići. Kudu kada. Заразне дивуся з гуманітарки 100%. Робили не більше. Та то зараз суперово, то в Бельгії йде. Та я знаю, ну так, знаєш, не знаю. Пляшка його ведеться, що? Та що, за пляшка я стільки йшла? Такий кілометраж це раз. Та побудь побільше трошки, так тут іти, підвищити. То стільки, а стільки ти просиш? Та я знаю. 30 до сплати. 30 тисяч, а ти що? То ти нема знає за що, я знаю, звідки та сорочка. А що? Я знаю, звідки та сорочка. Заходь. Ну так що, на що ми торгуємо? Ну що, торгуємо чи ні? Та ну я думаю, що... Ну то давай, скоренько, раз, два. Ну що скоренько? Що ти хочеш, я питаю? Що ти маєш? Та я знаю, що... Та що маєш? Що маєш? Я беру маю цілу пляшку. Я беру що. Ти береш що, так? Ясно, що ти робити? Як то робити? Хороший варіант. Подумати. Що тут думати? Часу там мало часу? Так, час скоріше, бо часу. Час за тобою. На тебе грає. Я питаю дружки, скільки ходить. Що ви? Що ти маєш? Багато. Багато. Нас раз, два, три, чотири. О, мови нема Боже. Свята, давай такого питання. Та скільки даєш, скільки буде, небагато вийшов, я дуже м'янький. Ладно, так по-родинному. Він тільки хотів розслабитися і... Я собі розслабився. Вітати, як має бути, а ти його буде. Треба його трохи тримати. Ми по-родинному. Багато не діємо. Продовжуємо. Учитися. Мама, що? Ні. Ну кажіть вам, що потім... То мама має казати, так? Я не знаю. А то мама має казати? О, та ви з мамою так знаєте, чи мама... Я мама працює, на зайку має. То це вже добре. Добре, я не знаю. Давайте кажіть, це треба ціну казати, чи що? Не договорили. Так, це за нами? Ну а як, за вами? Ну я знаю, так, ні вашим, ні нашим, ну я знаю. Короче, скільки до сетіки буде? Добре, так давайте, хто вон, а я зараз оборетки дам. Всі давайте, хто тут боє, всі сідайте. Вам спас. Вам сідайте, не я так думаю. Іди сюди, сюди, сюди. Нам зараз сидів, що обираючи. Вешити, а ви вже пішли. Тут, бабця, проблема з нитками трошки. Не так з нитками, як з вишивальниками? Напряжонка трошки пішла.
Так, для вас так довго буде. Понимаєте, коли викупають бульбу, вижнуть кукурузу, то й будуть чили зараз. Нема як. Зима настане. Молоді підростають і будуть. Ясно, а двоє ходять. А ось може. Я нічого не хочу. Я нікого не хочу нам обряди, не треба. А ви вже 10 грам то що. Десь капли до тебе. По заказу. Боже. Вибачте, то. Ви вчіться, бо ви добре добре. Я не буду, то буде зараз староста. Я про времени уполномочені. Ні. Але вас тут прибрали, а ви будете з друзями. О, а староста, А де ви? 10-20 Добре. Він сам каже, каже третій. Хто тут другий? Він сам каже третій. Надя, хто другий? Бо він чи ти? Ну, він. А вам скільки? 10? Трошки. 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 Як бо це? Але не можна. Трішки, так чуть-чуть. Така знімі, як наливайте. Свою рюмку наводити, чи як? А я скажу, де колбаса була більша. О, батько впав. Алло. Ну, що, дівчатка, щось беріть за пути. Давайте, ніхто не душа в зовсім. Може, кинути це? Ось потрошки. Може, нас не задовольняє. Нам треба вже. Собственні персони. Говори, говори. Там молодий наручник перед Господом Богом
хай цим татом, мамою і просить його благословити до шлюбу. Перший раз. Дякую. Ні, вони... Вони... Давай, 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 давай
багато грошей просто. Гроші показати маєш? Має, має. Я маю гроші, руки зайняті, я показати не можу. Руки всіх зайняті. Люда, давай. Давайте якусь. Ви ж руки зайняті, як робити. Не можеш дозволити? Не можна віддавати? Ти не туди запхаєш руку, ти що? Я впад, каравай впаде. Я вже акуратно. Ну, а за що ми будемо продавати, я не можу зрозуміти. Ні, молоду покажуть, як заплатять. А покажи, чи гроші маєш? Ну, як ти кажеш, каравай руками. Ну, то залежить, які ви зарахуєте гроші. Ну, як ви рахуєте там... Долари. Ну, то так не можна, як ми жінки. Ну, то... Ось, пороблю ти й до хати, чи ні? Та ми не бачимо всі гроші. Де гроші? Давайте, проблеми вона. Долару ми нічого не бачимо. Давайте. Та що ми не бачимо гроші? Товару, товару нема. Що гроші треба? Треба ще товар побачити, потім гроші. Ну, Бог з ним, я вже на крайній случай показую, що є товар. Ну, та більше з пенсіонера не беруть. Так не пенсіонер жениться. Молодий. Яка молода, такий молодий. Ну, але ж не пенсіонер гроші платить. А молодий нехай і платить. Такий молодий, і той ти діде. Забирайте п'ятку. І Бог просить їх благословити до шлюбу. Так і раз. Thank you.
Ставимо Володимиру свічок перед Господом Богом, батьками і просить його благословити до шлюбу другий раз. Ставимо один нарушничок перед Господом Богом, батьками і просить їх благословити до шлюбу третій раз.
Та чекай, ще не послідали. Не дозволяю. Куди? Та послухайте, Люда. Люда, дай мені з другим сісти. Та скільки ти будеш так? Анжела, будь ласка. А потім Свічку запалити. Gracias.
Там у нас тоненька дуже, вона не все. Обоє мене зустрів, буде добре, що ви хочете, і проводять до
всякое тело, и голову человека не разлучает. Ты в лоце подал, старым скрыл, ты в женевать учить не народил, ты растак вервеку, и приди благослови. Ты за тебя подобил, я знатый, патриарх не верил, ты завелся на стене, ты приди за дорожение, я привел на ним даровал, ты за тебя на земле в замету, я все наберешь, чтобы ты свою дорогу дал, ты верит, Господи, скорее все, все дивные учили, ты даруешься, на святый родный слов, ты черный дар, и ты добрый, добрый, что дыхание найти, и так добрый молодцы, чем казаться своей воле, законы подружья, иди за дорожение за него, Владыка Пресвятый, прими в рук твоих дужих сам, прими на вершеща и благослови подружья сэр. И дай славу и здравствуй на линии життя мирне, долгий и станом счастье люди у твоих мир, рядовые девки очи в дете славы, подви бачи до дітей, дітей світу, но подви на респект, і дай вершить тебе, все це стане за все давно, наповнені вершитися на воде всякі добро, що вони брали зарабуючими дару за різни, що лехо не сводило спасення, бо ти ще дому на тебе, що не розуміє, і ти славі його, У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається слава від нас своєю Божою Ангеліною у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається Слуня Божа Ангеліна з номером Дерасом во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Старший дружба, старша дружка, передавши, ще зараз оцінний рушничок. Хоч тут не варто. Тарас Ангеліна зберігає. Спочатку Тарас Ангеліна говорить присягу за священником. Голосно і впевнено. Я Тарас. Беру тебе, Ангеліна, за жінку. І обіцяю тобі. Любов. Вірність. І чесність подружню. І що не залишу тебе. Аж до самої смерті. Так мені, Боже, допоможи. Троїці святі єдині. І всі святі. Я, Ангеліна, беру тебе, Тараса, за чоловіка. І обіцяю тобі любов. Вірність. Чесність. І послуг подружній. І що не залишу тебе. Аж до самої смерті. Так мені, Боже, допоможи. У Троїці святі єдині. І всі святі. Що вас єднав, чоловіка не розлучає, і я не розслаблю тобою владу мені даною, з'єднувати це святе подружжя, і влади Святої Католицької Церкви утверждаю і знаменую во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зараз ми не піднімаємося, і ви знімаємося, і ви знімаємося.
помолимся. Боже, что ты тем формом сотворил человека земля, я сотворил жінку, дай болину вижніся на ня. Отак голова не тебе лишності, щоб на самого ти чоловіків на землі. Слава не велика поштивися до жилища тво, і знай свою твій Тараса й Наліну. От з'єдна жінку з мужем, знай воду до свіча, як любов. Злучив на тіло роби там свою радість у дітя. Бо твоє саме царство, сіла слава, Отця і Сина, Сина Духа, нині во все час, є на віки віки. Благословляється, освячується, це вінці. Благодаря Духа Святого, бланця святого води. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається слава Божий Тарас, своїм Божим вірю, своїм Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається, Слоїня Божа Невіна, Соборим Тарасом, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зачерпніть тепер, висіть на старості, і понесли.
коли староста покуштував воду, що сталося вино, закликав він молодого і каже до нього, кожен чому ти старше мене добре, а як життя гірше, ти ж добре вина в своїх досі. Ось такий початок чудес, учнив із сукання Олесі, і тим об'явив свою славу, і учні в нього ровали. Промовуй, чи до тими це наші, промовуй. Господи, ти любовив ці наші, мовимо ці вісну тані, помилуй. Помилуй нас, Боже, великі милості твої, мовимо ці вісну тані, помилуй. І ті жінки виділася Олександра, Редінь Моровяка постійно моргає чисто своїм мужем, збираючи приказ закону, бо така Божа воля. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімся. Боже, Боже, наше шукання Олесі, нам вже благослови, благослови слуху цих твоїх. Що дзвони твої зійшли, і знайшли благодать твої власові, свій життя власно добрі, і прийми життя твої світі, у царстві тим зворачує твої вражними даними, на віки віки ми рочі. Голови ваші, перед Господом вчері, Отець, Син, Святий Дух, все сюди нас зажив, зрадь земле слово, і царство не благословить вас, не кайдеться до життя цих дітям, у співчутті вірника і спорога добра і стримати, молодайся до його родичі і всі святі. Слава тобі, Христе, Боже, наше слава тобі. Христос, істинний Бог нас, шукання лесі ці збудрує Богослав, Пана Пречистові Своїй Матері Святих Славу та Роля Апостолів, Святий Віче Зрив Небосний Константина Олени, Святого Комучка Прокопія і всі святі, помилуй спаси нас, як благі, і чоловік Олено. І щоб ви присили сляду у лапуху, зазвичай того, що імені, Син накритяв, але дорож поборючи, мудрючи, вже скрібні славою, і взявши просил вирали, отже ти сам, як чули колюче, слави жінку цю, ангеліну, і прикрасило серці добрих діл, щоб до вас заповідя сина вироділа, що до вас тих уловитися, і в чистоти дивитися зверила, разом із цим чули кавдами на цьому вінчанні, одерло і чушу свій свідомосердний, Накриє тебе Господь, покрилю свій крил, і збереже твоє велике до кінця твого життя, і дасть тобі миря раді бачити синів своїх, навіть до третього, четвертого роду, разом із своїм чоловіком. Во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай перебуває на тобі благословення Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Наречено під мене, наречено свій діван. Слава тобі, Христе, Боже, Боже, наше слава тобі. Помилуй, спаси нас.
Ідемо спокійно, гідно спочивши заходів любов'ю, продовж життя, слухаючи свого Божа, загрінімо з Поднім во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, слава Ісусу Христу. Коли робітник засіває ниву, чекає він днями і тими порами року, коли дасть вона ця нива і зродить той великий колос. Коли він буде радіти тими великими жнивами. Це є великий подарунок, який Господь Бог силає тим, хто цю ниву засіє. Тому сьогодні цими сівачами являються батьки, які стоять. Сьогодні, коли молодять, вони засіяли на ниву і роками пеленок чекали того часу. І благословення Божого, коли Господь дозволив їм дочекатися, коли ось цей колос, поєднавшись у ласці Божій, дасть ці великі плоди, плоди, ці насіння благодаті Божої, коли з радості. Ви бачите своїх дітей коло престолу Господнього, які сьогодні дякують за це сонце, які сьогодні дякують своїм батькам і просять благословення у них, говорячи: тато і мамо, поблагословіть нас сьогодні, адже Господь Бог мудрістю своєю любов'ю поєднав нас у спільноту подружню. Сьогодні ми просимо вас і батьки з радості, щирості свого серця, благословивши своїх дітей хлібом і сіллю, іконою Матінки Божої Ісуса Христа, кажуть: діти, ідіть до Отця Небесного, ідіть до церкви, де благословилися наші батьки, де благословилися ви, де благословилися і ваші чоловіки подружжя. Адже ми народили вас. Сьогодні у любові Божій Господь Бог народжує нову українську сім'ю. Як радісно і втішно сьогодні поздравляти вас, тому що дійсно вони, склавши свої серця і свої руки на Святому Євангелії, сказали такі слова. Коли дітьми маленькими вони кликали: тату і мамо, захисти нас. Сьогодні вони, склавши свої руки і серця на Святому Євангелії, сказали: Господи, у Троїці Святій Єдині, допоможи нам пройти цю дорогу у любові, вірі, чесноті, послусі. Адже апостол Павло говорить молодим Тарасу і Андрію: куріться один одному у страхі Божому. Нехай жінка кориться своєму чоловікові, як церква Христові. А чоловік нехай любить і поважає свою жінку, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї на хрест, для того, щоб спастися. Тому сьогодні відкривається ваша дорога спасіння. Сьогодні вона стала тим ручничком, на який всі накликнули, який вишивала мати, і на який не раз упала сльоза, для того, щоб син, для того, щоб донечка поєднала долі ті кольора світлі, ті кольора радості. Тому сьогодні, дорогі Тарас і Ангеліна, вам звіряються квіти землі, вам світиться сонце на ту дорогу, яку ви вибрали. Тому що ви вибрали дорогу блаженства, ви вибрали дорогу благословеного Господом Богом і вибрали той шлях, який ви сьогодні зробите той перший крок. Адже ви знаєте, що птаха без крила одного не літає. Так сьогодні ви цих два крила одної птахи. Сьогодні ви є українська сім'я, чоловік і жінка складають ці крила. Тому коли одне крило хворе, з другим летіти не можна. Сьогодні Господь Бог, поєднавши вас у спільноту подружжя, сказав: покине чоловік батька і матір і повернуться до своєї дружини, і будуть вони двоє. І що Бог злучив, людина нехай не розлучає. Тут стоїть і третє покоління, то стоять батьки ваші, дідусі, бабусі, вони пам'ятають, що таке Бог злучив, людина нехай не розлучає. Тому пам'ятайте, що немає такої людини в світі і сили, яка би могла розлучити вас. Тому що покликані ви для того, щоб засіяти цю ниву, для того, щоб привезти на світ діточок гарний віночок дітей і виховати їх у християнській вірі, для того, щоб вони теж разом із вами вознесли молитву, яку сьогодні вознесли ваші батьки. На алтар вашого щастя вони положили своє здоров'я, вони положили все своє життя. І якщо треба було, то і життя би віддали за вас, потребуючи від вас не золото і срібло, потребуючи від вас не тих нагород земних,
яких вони достойні, а потребуючи від вас послугу, любові і пошанівку. Тому шануючи своїх батьків, пам'ятайте ту четверту Божу заповідь, яка каже, шануйте батька і матір свою, і тобі добре, і довго буде жити на землі. Тому бажаю вам доброго і довгого життя. Бажаю, щоб ця ласка впливала на вас від Господа Бога, щоб матінка Божа охороняла вас, щоб ангел-хоронитель сім'ї, який сходить сьогодні сюди до Калуша, щоб стати на охорону вашої сім'ї, відганяти напади дьявола. Сьогодні він каже, ідіть, діти, робіть цей крок, і я буду завжди із вами, для того, щоб мир і спокій, щастя і любов приходила на цей світ у мирі і злагоді на многі і благі літа. Thank you.
Yeah.
Ще два рази і це добре. Бачите, чи... Ні, я говорю, ще два рази. Пробуй, ще не пробуй. Ти що, не пиво? Ой, дівчата, дай не журіться, підійдь до церкви, дай помоліться, Чуєш? Та ти намахає, ти смотри на мене. А не, просто я плівку відірвав, бо сказав, що ми у Кремлі собі создали. Не, ну, куди відірвав? Свій клан. Клан для цих, як до підсобних робочих. Підсобні роботники. Хиба. Чого? Бойка, але ти з підсобними робочими, ми це все. Не, чекай, ну а староста хоч тут хтось там не казав, бо я щось не чув. Вони дуже кожна, ви його ніде не мали. Що там? Тобто не сказав. Я всім все розказав. Не сказав? Я зараз знову казав. Я зараз як скажу той тост, я тільки що все добре, не пам'ятаю. Наша ж немає ніякого ласка, я не знаю, що... Батька, ти нас не знімає, ходи в сорбець, коло нас стопка. Дякую. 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 Дякую.
Наши былые ночи.
Шей злото вози.
Thank you.
Анжело Татарасощук, ми всі ваші вітання, які ви їм адресуєте, щоб обов'язково у них в житті збулися. За це ми і хочемо їх привітати і заспівати їм оцю пісню, яка вам теж дозволить ці привітання втілити в життя. І дасть найкраще вітання, ми запрошуємо всіх до танцю. Всі стаємо і танцюємо!
Музыкантів? Так мало? А? Він мені вже добавив. А далі що робити? На опис брати? Прийде до дому, жінку є. Прийде до дому, жінку є.
Таке вітання. За щире ваше цілування, шлемо музичне вам вітання. І щастя, радості бажаємо в квітучому житті. Це вам бажаємо, молодята, щоб кожен день для вас був святом. Щоб любо ви собі кохались і ніколи забарки не брались. Щоб молодий не дармував, вночі побільше працював. Щоб молода була без динев, ходила з червом, як з динев. Дай Бог вам, щоб молода дорочку народила сина і дочку. Батьків своїх не забувайте, їх срібний волос поважайте. Придбайте хустку в штериканти, щоб були діти-музиканти. Капела наша не дармує і файну пісню вам дарує. Шановні Анжела та Тарас, я кажу, щоб у вашому домі завжди була погода і щоб у вашому житті все було так, як говорилося у цьому музичному вітанні. І ми вам даруємо оцю пісню. Запрошуємо всіх до танця. Yeah.
Любовь и правда чудо.
любовь и прав плачу, пусть твоя гитара плачет. Я же говорю, что...
Але вам завтра на столу. Що там більше гірко не чути, що друзі якомусь першому на кажуть, на нас Я мушу завести. Як там початок? Щоб дати дружба дружку. Не надо. Я вже стою. Вставай. Хватає. Вставай, кажу. Вставай, бо я вже співаю. Там ніхто не співає? Ну, я там. А вони вже співали? Ні. Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує перший дружба дружку. Гірку! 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 Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Гірко! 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 Ми скорше прийде, ніж ти. Ти увірений? Так, наше гірко. Вір, шлагбаум. Сидел я, ты.
ti baš hodim zlom, blizu to je odzri. Ti mi navodim spod, da i noći mi je švini. Thank you.
вранцю, хто курить і хто гуляє. Запрошуємо Анжелу і нашого молодого Тараса. Thank you.
І ще раз повільної частинки для Вікторії, для Вікторії. Верхній і нижній. Не бачу груди, груди не бачу. Шевеліть груди. Уже десь у лісах.